В Мукачеві затвердили бюджет на 2023 рік. На позачерговій сесії Мукачевської міської ради затвердили головний фінансовий документ громади на наступний рік. Він складе більше 2 мільярдів гривень. Цю подію депутати привітали оплесками. За 30 проти утрималися немає, бюджет на наступний рік прийнято. 40% бюджету, а це 885 мільйонів гривень, буде спрямовано на галузь освіти, культури та спорту. Ще більше 600 мільйонів гривень – на благоустрій, житловий фонд, підтримку ОСББ, а також дорожню інфраструктуру, ремонт та будівництво. Зокрема, для поточного ремонту доріг, тротуарів та внутрішньоквартальних проїздів бюджетом передбачено понад 220 мільйонів гривень. Більше 100 мільйонів виділять для охорони здоров'я та 50 мільйонів на соціальний захист. Це програми, завдяки яким фінансову допомогу отримують родини полеглих захисників, поранені бійці, а також жителі нашої громади. Прийнято бюджет Мукачевської громади на 2023 рік. Він становить трохи більше 2 мільярдів 100 мільйонів гривень. Спрямовано кошти на всі галузі майже рівномірно. На освіту, на програми на стипендії, виплати спортсменам. Вперше прийнято програму підтримки волонтерів та громадських організацій, де передбачаються різні заходи, кошти для розвитку і так далі. Передбачено кошти для ремонту в багатоповерхівках, мається на увазі дахів, 40 мільйонів гривень, 20 мільйонів гривень для ОСББ. Передбачено на поточні ремонти доріг біля 200 мільйонів гривень. Для водоканалу, для придбання техніки та для придбання матеріалів, щоб вони могли власними силами прокладати труби та каналізації. У нас є такі мікрорайони в місті Мукачеві, де це треба робити. І на даний момент в військовий час це можна робити тільки таким методом. Тобто передбачено кошти на все. Ми побачимо, як будемо втілювати цей бюджет наступний рік. Якщо в державі нічого не погіршиться, то ми зможемо його виконувати. Звичайно, але можуть бути деякі форс-мажори. Кожен рік ми покращуємо стан, матеріально-технічний стан та інфраструктурний стан нашої лікарні Святого Мартина. Уже цього року запустилося багато нових комплексів, а саме запустилася судинна хірургія, запустила встановлений ангіограф, встановлений комп'ютерний томограф. Наступний рік так само будемо розвивати. Загалом наступного року реалізують 32 місцеві програми на понад 800 мільйонів гривень. Серед пріоритетних – програми підтримки захисників. Протягом року, що минає, місцева влада виділила для військових майже 500 мільйонів гривень, з яких більше 350 мільйонів – для рідної 128-ї бригади. Фінансову підтримку отримувала тероборона, надзвичайники, правоохоронці та інші силові підрозділи ЗСУ, для яких спрямували більше 100 мільйонів з бюджету. Сьогодні додаткові 10 мільйонів передали для Закарпатської гірсько-штурмової бригади. Наше найголовніше завдання – і надалі підтримувати їх, каже міський голова. Вже майже 500 мільйонів гривень прямих коштів, які перераховано чи то або закупівлі зроблено. Це 128 бригада, прикордонний загін, Національна гвардія, поліція, ДСНС, наша тероборона і так далі. Крім того, ще не прямі, те, що ми купували за рахунок міського бюджету, але передавали на нашу тероборону чи інші військові частини. Це стосується особливо транспорту. Придбано більше 50 транспортних одиниць. Зараз ще докуповується додаткова техніка для 128-ї бригади. Тобто загальна кількість буде становити більше 60 транспортних засобів для наших оборонців. А це ще трохи більше 30 мільйонів гривень. Тобто це значні суми. І так, це є нашим пріоритетом. Також влада міста виділила більше 22 мільйонів гривень для освітян. За сумлінну працю виплати педагоги отримають у цьому році. Внесено зміни до бюджету в цьому році. Передбачено кошти для виплати щодні заробітної плати всім працівникам галузі освіти. Це так називається за сумлінну працю. Я думаю, вони цього заслужили, тому що в важких умовах працювали в цьому році. Наприкінці сесії міський голова привітав усіх з прийдешніми новорічно-різдвяними святами, побажав миру і якнайшвидшого повернення живими додому наших захисників. Саме головне, щоб наші захисники мали наснагу і мали успіх і боронилися на рубежах нашої держави, де воюють з маткальським ворогом. Дякую всім за активну участь. Оголошую сесію закритою.